До співака, який є частиною села Білотин Ізяславської громади, звідусіль кілька кілометрів. Зазвичай ці кілометри – хвойні та змішані ліси. У співаку мешкає 67-річна Віра Зелінська та двоє її сусідів. Один, два, три. Троє нас. Як ви дружно живете? Дуже. Щоб стільки людей та й не дружити. Расівська Валентина Іванівна і цей Михайло Іванович Хойна. І зі слів, всі троє мешканців співака не сваряться та допомагають один одному. Як можна? Таке сусід у мені приходить щось там допомогти. Ну, а сусідкою ділимося, знаєте, щось треба її, то вона мені дасть, мені треба, я її, в общем, таке. У мене дві дочки, то одна живе в Нетішині, а одна в Лютерці. 3 роки, як чоловік помер після ковіду. Ми з ним двоє були захворіли. Я вижила, а він помер. Коли ми приїхали, жінка поралася на городі і не чекала до себе на гостину телебачення. Галушків хоче видно? Каже Віра та показує нам своє господарство, яке, розповідає, достатньо велике, бо так, каже, всі в селі звикли господарювати. Ну, да, свиня, кролі, кури, курчата. Її сусідів на той час вдома не було, бо, розповідає Віра, найближчий магазин приблизно за 2 кілометри, як і медпункт та пошта. Нема, тут нічого нема. Іменно тут, на цьому співаку, а в Білотині то є. Пошта зараз приїжджає кожен раз до нас по п'ятницях та й привозять газети там. Староста Білотина Інна Романюк телефоном розповідає. Якщо газети люди виписують, то газети привозять. Якщо житлова субсидія, вона йде на пошту, привозять. Пенсія. В більшості старі люди, то пенсії отримують на пошті. Віра розповідає, співак розташований за 2 кілометри від Білотина та за 2 кілометри до сусіднього села. І майже все своє життя вона щодня ходила на роботу та з роботи пішки. 2 кілометри більше, почти 3. Але ж кожен раз йшла. Гарно виконувала своє. Спочатку працювала в дитячому садку вихователькою в Ізяславі, а потім перейшла вже сюди в Білотин, вчитель початкових класів. За її словами, колись на цьому хуторі жили люди, які гарно співали. Звідси й неофіційна народна назва «Співак». Та тепер «Співак» – це одна єдина вулиця Польова на 3 хати, належить до села Білотин. Староста каже, перебуває з місцевими мешканцями на зв'язку. Якщо потрібно житлові субсидії оформити, я кожного вівторка приїжджаю в сільську раду, в адмінбудівлю. От завтра в мене вівторок, я приїжджаю в Білотин з 9 до 4, приймаю людей. Якщо їм потрібно якісь довідки, я все рівно їду в них під хатою. Вони мені телефонують, або до мене на прийом приходять, або я до них по дорозі заїжджаю. Віра Зелінська каже, вона та двоє її сусідів звикли жити тут, і ніхто з них покидати співак поки не збирається. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.